Вони віддають найцінніше, що мають – своє життя та здоров'я. Наш наступний матеріал про героїв фронту, які відновлюються після важких поранень. І у більшості захисників ціль лише одна – якнайшвидше повернутися у стрій. Більше про жагу до життя та мрії українських ветеранів у матеріалі Романа Барашева. Із будинку спрацював снайпер і влучив мені дві кулі в бік. Дмитро отримав важке поранення в бою під Сєвєродонецьком торік у квітні. 22-річний боєць намагався врятувати побратимів. Підійти до мене нельзя було, так як, ну, хто підійшов би, поліг би рядом. З пораненням у живіт Дмитру довелося пройти кілька сотень метрів, перш ніж він дістався своїх позицій. В моменті потім відробився просто. Нині Дмитро проходить реабілітацію вже після 22-го операційного втручання. Цього разу працювали фахівці з мікросудинної хірургії в науковому центрі імені Шалімова. Операція наша пройшла успішно. З задачею закриття дефекту ми успішно справилися. Перед лікарями постала непроста задача – взяти шкіряно-м'язовий клапоть здорової шкіри з ноги пацієнта і пересадити на ушкоджену ділянку. Кажучи словами хірургів, провести аутотрансплантацію. Оце місце забору нашого клаптя. Було встановлено тканевий експандер. Це балон, який поступово ми розтягували для того, щоб збільшити ширину і довжину клаптя, що дозволило нам взяти його в розмірі 42 на 9 сантиметрів. Про цю та інші операції, що зроблені в Центрі хірургії та трансплантології українським бійцям, Євген Симулик доповідає на шалімовських читаннях. Щорічний науковий захід цьогоріч присвячений питанням військової хірургії. Набутий досвід надав нам можливість підготуватися до 24 лютого. Підготовлені мультидисциплінарні команди, відпрацьовані основні організаційні заходи, підготовлені запаси ліків донорської крові. В умовах війни роботи у хірургів значно побільшало, але без державної допомоги урядовці обіцяють не залишити жодного захисника. Цьогоріч на хірургічні операції та розвиток військової хірургії у бюджеті держави закладено близько 25 мільярдів гривень. Це на третину більше, ніж торік. Це один із бюджетоутворюючих, і ми показали динаміку зміни оперативних втручань за останні 2 роки. Знову ж таки, на перше місце виходять хірургічні втручання, які пов'язані з ліквідацією наслідків для здоров'я інколи і життя людей дії російських терористів. Заклади Національної академії медичних наук України, до яких відноситься й Інститут Шалімова, від початку Великої війни повернули до життя не одну сотню військовослужбовців із найважчими бойовими травмами, каже президент академії. Війна – це травматична епідемія, коли поступає масово велика кількість поранених і постраждалих. Ці хірурги теперішні, які раніше займалися мирною хірургією, зараз переключилися на військову хірургію. Повернутися до нормального життя та знову піти воювати проти ворога планує і герой нашого сюжету. Які плани на майбутнє? Все, виздоровити із хлопцями назад. А здоров'я дозволить? Думаю, так. Нормально. Ну, типу, молодий, по суті, здоровий. Надіюся, заживає. Роман Барашев, Василь Міновщиков. Подробиці. Телеканал Інтер. Марафон. Єдині новини.